Рівне, вулиця Герцена, 5А. Ця котельня обслуговує 15 багатоквартирних будинків на прилеглих вулицях. На початку року один із газових котлів, який тут встановлений, замінили на твердопаливний. Цілу ніч ви топите, і в нас такий смород. Смород. Ви розумієте, навіть на Калиші... Слухайте, ця котельня ще не працює. Ну, не знаю, ну від вас воняє. Шановна жіночка, я сподіваюся, що не саме від мене воняє, я так сподіваюся. Ну, звідти, іменно, іменно, геть на Калишевську вулицю чутно. Зараз воняє? Зараз ні, днем, ночі і рано, як йдеш. Ну він не працює. Він не працює, ну ви, видно, протоплюєте. Сьогодні люди зустрілися біля котельні з керівництвом Рівнетеплоенерго та депутатами, які входять до комісії з питань міського господарства. Місцева жителька Олена Мінтенко підозрює, що з труби йде сморід, бо в котлі палять сміття. Утром виїжджає автомобілем. Вранці виїжджала автомобілем на роботу. Повністю був забитий бак. Через 2 години приїжджаю годувати дитину. Порожній. Сміття по моїм відеокамерам не вивозили. Питання, куди дівається сміття? Вопрос, куди дівається сміття? Я не знаю, куди дівається мусор, але я точно знаю, що цей котел більш ніж 1,5 години не працював взагалі. Це був пробний пуск. Спеціалістами заводу, які приїжджали, їм треба було переконатись, і нам треба було переконатись, що він принципово може виконувати цю функцію. Після того він не працював взагалі. Так, він не працював. І, ну, якщо він не працював, то це є ваша відповідь. З понеділка він не працював, а 3 дні він тут такий гарі давав. Він не працював 3 дні ніколи. Він ніколи не працював 3 дні. Ну, хорошо, і мусор ми точно не спалюємо. Є питання до роботи котла і в представників екоклубу. Ми не знайшли оцінки впливу на довкілля, яка має бути розроблена до етапу прийняття рішень, і яка має бути опублікована на сайті Мінприроди в єдиному реєстрі. Оцінка впливу на довкілля не розробляється. Ми не підпадаємо ні під першу, ні під другу категорію оцінки впливу на довкілля згідно закону про оцінку впливу на довкілля. Тому ми є ОВНСом, який є початковою стадією по забрудненню. Аби довести, що котел не працює, директор Рівнетеплоенерго Олександр Корчинський веде людей в котельню та демонструє прилад, який фіксує об'єм роботи котла. 1,56 калорій. Кілька калорій? Це на час 10 роботи. Тобто був просто пробницький, просто перевіряли, чи... Ну, навіть навіть не пробник, просто це була така дія, щоб переконати, що воно теоретично і практично працює. Все. Аби була почута думка жителів прилеглих до котельні вулиць, депутати, які входять до комісії з питань міського господарства, вирішили провести громадські слухання. Висновок дозволяє роботі цій котельні, але в силу того, що котельня знаходиться в густонаселеному районі, громадські слухання варто проводити. По екології на даний момент все окей, але питання в іншому. Якщо буде спалюватися щепа, а якщо буде спалюватися щось інше. Також, аби котел вели в роботу, депутати Рівнеради мають надати дозвіл Рівнетеплоенерго на передачу цього приміщення в суборенду. Це питання мають розглядати на сесії, яка відбудеться 14 березня. Коли ми запустимо, прийде санстанція, якщо хочете разом з вами, будь ласка, нема проблем. Робить відповідні заміри, перевіряють на відповідність тих замірів проєктним даним. Якщо щось не так, зупинили все. Це буде дуже прозоро, я вас запевняю. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне.